Ну що? Думаю, не потрібно зациклюватись на одній грі, тому давайте знімати декілька ігор. Як на мене, це прикольно. Таунчіпс, декор кімнати. Як на мене, досить непогана кімната. Зараз ви бачите тільки початок. А в кінці досить цікаво. Думаю, можна подивитися. Можна, можна. Чесно кажучи, абсолютно не знаю, що тут озвучувати. Тому просто дивіться, як я роблю кімнату. І слухайте мелодію гри. Надіюсь, YouTube не заблокує за мелодію з гри. Тому що все-таки авторське право. Але надіємося на все хороше. Дуже люблю цю гру. Якось був у мене момент, коли я в'їбавилась щодня обов'язково. Потім практично півроку я її взагалі не відкривала, але виділяти все-таки шкода. Досить непоганий рівень в мене. 44-й, здається, якщо не помиляюся. Тому все-таки шкода було видаляти, воно мені займало багато місця, воно мене це нервувало. Але зараз я почала знову активно бавитися в цю гру. Я не знаю, чи це більше вільного часу з'явилося, чи це просто бажання з'явилося. Ну, чесно кажучи, сама не розумію чому, але якось повернулася в цю гру. До речі, зараз, поки ви дивитесь це відео, я ще паралельно в'яжу светр. І трошечки роблю домашні завдання з університету. Ну, звичайно, я ж не можу просто займатися однією справою одночасно. Я завжди маю бути багатозадачна. Раніше в Townships були от так само ось такі ігри. Але зараз чомусь вони в більшості дали три в ряд і щось схоже на три в ряд. Це коли декілька однакових блоків, якщо більше двох, ти не нажимаєш і вони згорають. Цікаво, не зовсім. Але що маємо, те маємо. Виходить така досить непогана кімнатка, її старалася зробити більш сучасною, але ну, вибір, який був, мені не зовсім подобається. Я б, напевно, створила щось так, щоб можна було самому створювати, але, в принципі, суть гри не в тому, тому вибираємо з того, що є. Хоча було б цікавіше, там ж все-таки. Ми на фермі якби створюємо різні матеріали, і було би цікаво, якби можна було з тих матеріалів самим щось створювати. Наприклад, там потрібно ялинку, папір, і з них ми робимо якісь там різновиди меблів. І вже ті меблі можна використовувати якраз в цьому дизайні. Як вже казала, раніше були багато міні-ігор. І найбільше чомусь мені подобався ось цей, хто бавився, шарик. Там був такий шарик, він падав вниз і треба було крутити по екрані, щоб він гарно впав вниз. Бо коли він попадає на заборонену ділянку, то ти програєш. І якось так зверху там була шкала, і ти маєш назбирати всю цю шкалу, щоб отримати якісь призи. Зараз тут же призи більшості, скажімо так, не цікаві. Вони додають бонуси не в саму гру, а іменно ось ці міні-ігри. Там різні бустери, бомбочки. Так, воно допомагає класно проходити три в ряд, але ну, не більше того. На фермі воно взагалі ніяк не знадобляється. Деколи також буває, що дають зелені бакси. Так само, хто бавився, той знає, що їх заробити важко дуже, а потрібні вони абсолютно всюди. І тепер ми можемо побачити, які тут попалися сюрпризи. Повертаємось на ферму і закінчуємо це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.